рішеннях парламенту, де я був автором багатьох цих рішень. Росія – агресор, Росія – окупант. І хай Росія прибирається до біса з України, і з Криму, і з Донбасу. І ми навпаки повинні посилювати санкції, поки Росія не прибереться звідси до чорта. Те, що пропонує Артеменко, це його власна позиція, яка не абсолютно не відповідає нашій позиції. Саме тому я вимагаю від Андрія Артеменка скласти депутатський мандат. Він не має права бути членом фракції Радикальної партії і не має права представляти Радикальну партію. Те, що відбулося, я вважаю, що це дискредитація України, це дискредитація нашої команди. Тому я вважаю, що якщо Артеменко розказує, що він новий політик, який хоче дружити з Путіним, хоче з Росією дружити, склади мандат і йди дружи куди хочеш. У Радикальній партії дружать тільки з українцями. У Радикальній партії відстоюють тільки національні інтереси України. Ми територіями не торгуємо, ні Кримом, ні Донбасом. І кожен, хто не підтримує нашу політику, не може бути з нами. Тому я вимагаю від Андрія Артеменка скласти депутатський мандат. Крім того, сьогодні о 15-й годині ми збираємо засідання нашої фракції, де запрошуємо в тому числі Артеменка на засідання фракції, і будемо вирішувати, обговорювати це питання і вирішувати в тому числі кадрові пропозиції. Аж до виключення з фракції. Але я вважаю, що коли людина називає себе політиком, коли людина бере на себе сміливість пропонувати мирні плани, то в нього, перш за все, має бути не заяча душа. І він не повинен триматися за мандат. Наші позиції радикально, кардинально розходяться. Тому хоче бути миротворцем за рахунок України, хай складе мандат депутата від Радикальної партії. Чому на вашу думку він таку позицію вийшов? Запитайте у нього. А ви з ним розмовляли з цього приводу? Що він сказав? Да, я йому сказав, те, що він зробив, те, що він запропонував, це недостойно. Це шкодить інтересам України. Ми повинні розуміти, що на міжнародному фронті ми маємо діяти в унісон. Не може бути один так, один так, один так. Має бути загальна українська позиція. Українська позиція одна. Путін, забирайся до бісової матері з України. Поки він звідси не забрався, санкції посилювати. Ми вимагаємо від Америки виконати свої зобов'язання перед Україною за Будапештським меморандумом, укласти пряму військову угоду із Україною. Тобто ми пропонуємо захищати нашу рідну країну, а не здавати в оренду Крим. Якщо Артеменко хоче здати в оренду Крим, у мене є інша пропозиція. Хай грабіжникам, які залізли до нього в квартиру, хай свою квартиру в оренду здасть. І платиш їм оренду плату за те, що вони пограбували його квартиру і зґвалтували його рідних і близьких. От що пропонує нам Артеменко. Тому я вважаю, що це абсолютно неприйнятно для народного депутата України. Це як Савченко номер два. Тому Андрій Артеменко має скласти, якщо в нього є почуття гідності, відповідальності, якщо він готовий відстоювати свої позиції, а не триматися за мандат, як воша за кожуха, він має його негайно скласти. А про мотиви ви знаєте, які могли бути мотиви вашого однопартійця? Ні, мені не, він не мій однопартієць. Я сказав, він, до речі, очолює якусь там іншу партію. Я як лідер Радикальної партії і фракції вимагаю від Артеменка скласти мандат. Його мотиви мене не цікавлять. Мені байдуже його мотиви. Я вважаю, що те, що він пропонує, не відповідає інтересам України. Він не мав права цього робити. Більше того, без мого відома, за моєю спиною. Пане Ороже, а щодо блокування території, от блокувальники не збираються переставати блокувати. Ваша позиція фракції, як ви на законодавчому рівні вирішити це питання? Щодо наша позиція дуже проста. Блокада відкрила величезний черяк, величезну проблему контрабанди на цих територіях. І, можливо, треба й подякувати, що якби не було цієї блокади, то воно б і далі все це продовжилось. Але блокада не вирішує головного. Вона не повертає українську територію, не повертає заручників. І головне, в результаті цього українці тут, на нашій території, залишатимуться без роботи. Тому ми пропонуємо прийняти цілий ряд законопроєктів в парламенті на цьому тижні, провести закриті слухання про ситуацію в енергетиці, чи є альтернатива вугіллю з Донбасу. Безумовно, ми за те, щоб ніякої контрабанди там не було, і все це наглухо треба заблокувати. Але це має робитися в законний, в цивілізований спосіб. Ми пропонуємо створити в парламенті тимчасово
тимчасову слідчу комісію по розслідуванню фактів контрабанди і корупції на цій території. Ми пропонуємо прийняти закон про унормування переміщення товарів. Ми підтримуємо законопроект самопомочі, який треба доопрацювати, про окуповані території. Має бути прийнятий закон про окуповані території. Ми запропонуємо парламенту прийняти звернення до адміністрації Трампа із пропозицією укласти пряму військову угоду. Тобто ми пропонуємо заблокувати наглухо всю ту контрабанду, яка там іде, і визначити тільки перелік товарів критичний для України. Якщо ми не можемо обійтися без донбаського вугілля, якщо будь-яка альтернатива донбаському вугіллю, російська чи яка інша, в 3-4 рази дорожче, значить ми маємо про це чесно сказати, що така ситуація, ми не можемо обійтись, тому будемо брати вугілля. І більше нічого. Але ніякої контрабанди і ніякої, безумовно, торгівлі із цими територіями. Пане Олеже, можете прокоментувати те, що Росія визнає паспорти самопроголошених республік ДНР і ЛНР? Визнання Путіним документів цієї окупованої території – це фактично демонстрація. По-перше, Росія підтверджує, що вона є стороною цього конфлікту, безпосереднім учасником цього конфлікту, що це війна, це російська агресія, а не громадянська війна. Крім того, це фактично вихід Росії з Мінського процесу. Це зайвий раз доводить, що жодні гарантії, які дає Росія, не варті паперу, на якому вони підписані. І крім того, всі ці рішення Путіна йдуть до посилення агресії. Я не виключаю, завтра не буду там російські паспорти роздавати. А потім під приводом захисту граждан Росії, як це було в Абхазії, в Осетії, будуть війська свої заводити. Тобто єдина можливість цьому протидіяти, для всього цивілізованого світу повинно бути очевидно одне. З Путіним неможливо ні про що домовлятися. Будь-які увіщування Путіна закінчується одним, що він чхав на міжнародні норми права, на права людини, на світовий порядок і по праву сили загарбує чужі території. Відповідь має бути одна – сила. Тобто Америка повинна, врешті, наші союзники повинні нам дати оборонну зброю, для того, щоб ми мали реальну можливість зупиняти російську агресію. Олеже, і ще до одного питання. Власне, казали про те, що блокуватимуть опозиційні сили трибуну Верховної Ради, принаймні таку думку висловив Гончаренко в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, вам про це щось відомо? Я вважаю, що парламент має працювати. В нинішніх умовах хаос і анархія тільки на руку ворогу. Непрацюючий парламент, розвалений, розбитий Київ, всі ці вибухи і так далі. Це деморалізує фронт. Тому парламент має працювати, прийняти рішення, у тому числі по унормуванню питань переміщення товарів з окупованих територій. Парламент має працювати. Хаос і анархія. Подивіться історію початку 20-го століття. Ми через хаос і анархію втратили державу. І тодішні лідери України Народної Республіки несуть моральну відповідальність, в тому числі і за жертви Голодомору. Результати втрати нашої державності – це 70 мільйонів загиблих українців під час Голодоморів і репресій. Якщо ми сьогодні хочемо втрати державу внаслідок хаосу, анархії, боротьби за владу, то я категоричний противник цього і буду всіма силами проти цього боротися. Україні треба не хаос, не анархія, а порядок, закон, відповідальність і залізний кулак. Залізним кулаком. І всі як один маємо боротися проти російської агресії, проти бідності, проти злиднів. А не продукувати хаос і анархію, від яких виграє Росія. З приводу пана Пола Монафорта, який був політтехнологом Януковича і безпосередньо приймав участь у розкрутці радикальної партії. Що? Ви дурнюни? У вас не розповсюджуєте фейкові новини. Ну, от Олег Ляшко щойно фейковою назвав новину про те, що, мовляв, Пол Монафорт займався піаром радикальної партії. Також, звичайно, Олег Ляшко...